Це вулиця Сікорського у Шевченківському районі Запоріжжя. Будинок запоріжанки Зінаїди Верескун знаходиться на перехресті цієї вулиці та вулиці Гарнізонної. Жінка проживає тут вже 40 років. Каже, була очевидницею численних смертельних дорожньо-транспортних пригод. За словами жінки, переходити на іншу сторону на цій ділянці дороги їй доводиться чи не щодня. Мені 84 роки. Мені 84 роки, на моїх очах 5 осіб тут збили насмерть. 5! Не кажучи вже про те, скільки ще я не бачила, скільки тут загинуло. Їде машина, червоне світло. Я з вікна дивлюсь, він виїхав на перехід. Яке він має право? Як маю приходити? Магазин один у нас тут, всі туди йдуть. На нашому розі один тут. Особливо я ходжу сюди по хліб, іноді ходжу по декілька разів. Жоден шофер тут не пропускає. Оце тепер світлофор буде. Моя пропозиція, щоб за декілька метрів до пішохідного переходу зробили розмітку, щоб вони не на переході ставали, розумієте? А от там, де розмітка. Світлофор вже встановили. Сьогодні тут відбуваються налагоджувальні роботи. За словами інженера-технолога комунального підприємства «Запоріжміськсвітло» В'ячеслава Трушевського, спочатку спеціальною проєктною організацією виконується проєктування світлофорного об'єкта. Фахівці вивчають інтенсивність дорожнього руху та дорожні умови. У проєкті також визначається розташування технічних засобів регулювання, знаків, світлофорів та дорожньої розмітки. Після його підготовки підрядна організація виконує будівництво. По вулиці Сікорського в годину пік інтенсивність руху складає більше тисячі автомобілів за годину. Це висока інтенсивність для двосмугової вулиці, однак слід зважати на те, що вулиця Сікорського – це вільгітна магістраль, тобто вона сполучає центр міста з автодорогою Харків-Сімферополь. А інтенсивність руху пішоходів менше 100 чоловік на годину, це невисока, однак для забезпечення належного рівня безпеки дорожнього руху ухвалено рішення про встановлення світлофора. І зважаючи на цю невисоку інтенсивність, встановлено світлофор викличний, тобто він не повсякчас змінює сигнали, а коли пішохід викликає свій напрям, тобто щоб йому ввімкнувся зелений сигнал, виконується зміна світлофорних сигналів. Тут водії, як правило, не витримують швидкісне обмеження, яке було встановлено відповідно до закону України. У зв'язку з цим тут протягом багатьох десятиліть відбуваються нещасні випадки. Останнє, що ми змогли зробити, це обмежити тут рух за рахунок того, що ми ставимо поліцейських. Вони постійно ловлять водіїв. Все одно це не допомагає. Тільки примусове обмеження швидкості руху. Такі світлофори можуть дозволити зберігати тут 50-60 км на годину, які дозволені. Встановлювати тут лежачих поліцейських не можна, бо це вважається магістральною дорогою всередині міста Запоріжжя. Цей світлофорний об'єкт разом з проєктними роботами обійшовся міському бюджету у 650 тисяч гривень. Це невеликі кошти, враховуючи те, що в принципі це не несе серйозного фінансового навантаження, наприклад, як ремонт внутрішньоквартальних доріг чи тих же мостових переходів. За словами секретаря міської ради, загалом на вулиці Сікорського планують встановити 5 світлофорних об'єктів. Нагадаємо, саме на цій вулиці торік, 8 квітня, водійка БМВ насмерть збила 7-річного хлопчика, який переходив дорогу у невстановленому місці. 13 квітня місцеві жителі перекривали дорогу, вимагаючи від влади встановити тут світлофор. Анастасія Шевченко, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.